Арсеній Вакарчук, коледж Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Борис Олійник, похорон, учитель. Як несли його тихо в нове житло, по бруку, по бруку, по бруку, був місяць май, сонце пекло, мерзли руки. Сизий пило подав на хрести перехрест, зітхали старі, відмучився. Шепотіли тополі, фальшивий оркестр, грали учні. А коли проминали і школу, і сад, молода, молоденька Антонівка підійшла до труни, сахнулась назад. Олексію Антоновичу! Та чи він не почув, чи удав, що спить? Бо несли його високо-високо, тільки пальці здалося, ворухнулись на мить, наче листя на жовтні висохло. Обіч шляху тулилися скромно авто, шоферюги на слово колючі, сигарети ховали в рукав, бо то були його учні. Затихали в хатах дрімучі сварки, видихалися чвари ядучі, і стояли сумирно дебелі дядьки, його перші учні. А один, що сивухою очі залив, і таке не при дітях варнякав, як побачив його, умить прохмелів. І по-людськи заплакав. А один генерал, весь в орденах, що звитягою смерть перевершив, прочитав телеграму, збілів, як стіна. Вперше я додому прийшов, похилився, як верба, 300 лих мені дивиться у вічі. То завіщо ж до всього ще й ця журба? Ах, завіщо, завіщо, завіщо? Як могли ви, вчителю, вмерти, коли мені й так донестями прикро? Я ж вам вірив, як Богу. Ви були мені за отця і духа, і приклад. Та коли б хоч вітрища ламали кущі, чи осіння осмута висла, та коли б хоч лили трафаретні дощі, а то ж май зацвітав, як пісня. Він сказав: не вдавайся до самобиття, не спіши головою скручі. Я тому саме в травні лишаю життя, щоб його цінували учні.